Берем куриное вареное яйцо, желательно белого цвета, тогда очень хорошо будет ложиться краска. Мы изготовляем оберег на целый год. И для этого мы берем и наносим рисунки на скорлупу яйца. Делим яйцо на 4 части. 4 времени года, 4 стихии, 4 стороны света. И все, весь год эта писанка будет нас охранять. Старша наукова співробітниця музею Ольга Зайцева подібні уроки з розпису писанок проводить 5 років поспіль. Загалом у музеї такі майстер-класи організовують близько 20 років. Кожен рік в нашому краєвідчому музеї... Щороку ми проводимо майстер-класи з виготовлення писанки вощенки. До нас приходить багато дітей, школярів нашого міста. Но в цьому році події розгорнулися іншим способом. І ми не можемо в зв'язку із самоізоляцією запрошувати дітей до нас у музей. Ми знайшли новий спосіб. Ми будемо спілкуватися за допомогою комп'ютера онлайн. Записані відеоролики працівники музею розміщують на сторінці музею у Фейсбуці. Ольга Зайцева говорить, для розпису писанки вощанки треба курячі яйця білого кольору, олівець, писачок, свічка, харчові барвники. На простому яйце спочатку ви... На яйце спочатку треба нанести візерунок звичайним олівцем, не витираючи. Треба старатися наносити тонкі лінії. Потім за допомогою писочка ви наносите гарячий віск чи шкарлупу вашого яйця. Потім, починаючи від більш світлої до більш темної фарби, починаємо фарбувати яйця в різні кольори – від 2 до 3 кольорів. Писанка вощенка – це один із атрибутів свята Великодня. Можна робити і іншими методами виготовлення таких оберігів. Це може бути мальованка, драпанка, крапанка, викладанка, мотанка. Також працюють в техніці декупаж за допомогою серветок або техніка травлення, використовуючи розчин оцтової кислоти. Символи, які наносять на писанку, мають певне значення, говорить Ольга Зайцева. Є символ нескінченності. Олень, риба – це символи родючості. Є рослини – це дубочки, листочки, символ здорового духу для здоров'я людини. Дуже сильний символ – це божа ручка. Малюється декілька пальців, оберігає від пристріту. Приймати відвідувачів у музеї будуть після карантину. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.